Руйнівний землетрус в Мексиці забрав вже 90 життів. Ще понад 300 людей поранені. Підземні поштовхи магнітудою 8,2 зафіксували в ніч проти суботи в південній частині Мексики. Найбільших руйнувань і втрат зазнали мешканці штату Оахака. Зруйновані сотні будинків, люди залишилися без електрики та питної води. Президент Мексики Енріке Пеньєто заявив, що удар стихії був найсильнішим за останні 100 років. В країні оголошено триденну жалобу за загиблими.